Так, а вже сьогодні ще один тип бінарних помощень, який ви повинні опанувати. Це функціональні відносини. Знову таки, ви весь цей час на математичному аналізі, ви вже їх досліджували. І в школі ви їх досліджували приблизно з 8 по 11 класу. Тому це повинно бути трошки простіше. Але знову таки є певна мова, так, певна кількість термінів визначень, які ви повинні знати. А зараз ми їх будемо розвивати. Отже, ми розглядаємо бінарне відношення, яке визначено на двох різних множинах. Ці множини можуть співпадати, можуть не співпадати. Але на відміну від попередньої ситуації, так, тут вони потенційно різні. А, ми будемо казати, що область... Ви щось бачите? Так. Тобто область визначення бінарного відношення. І це просто всі такі елементи А, для яких існує такий елемент Б, що пара АВ знаходиться у відношенні F. Ми вже вводили термін область визначення для відношень, так? І то було зовсім інше. Для емарних відношень в загальному випадку областю визначення зветься ось ця множина, яка є універсумом для такого типу відношень. Ну, то звичайна ситуація, коли одне те саме слово має зовсім різні значення, коли ви розглядаєте в різному контексті. Якщо ми розглядаємо бінарні відношення в контексті функціональної залежності, то областю визначення зветься ось таке. Тобто всі ті елементи з множини А, які мають певний зв'язок з елементами з множини Б. Ну, відповідно, область визначення є підмноженою множиною А. Це зрозуміло. Область значень позначається або range, або image. Це всі ті елементи B, які входять у відносини з елементами A. Тобто це елементи B з множини B, для яких існує такий елемент A, що пара AB знаходиться у відношенні F. Ну, відповідно, до якої множини включається область значення? До B. До B. Сложно. Ось. Так, ну, власне, range — це є область значень, im — це від слова image — образ, dom — відповідно від слова domain. Так, ще я забув. Це в нас буде образ відношення. Є ще образ елементу. Ми його будемо позначати просто f від A. Ну і це всі ті елементи з множини B, з якими пов'язані заданий елемент A. Тобто це множина. Складається з елементів множини B, які входять у відношення із елементами. Це дуже просто. Так? Знову таки, ви це все вивчали, але застосування до функції. Тут більш загальне. Застосування до функції.
бінарних рівнів. Тепер, власне, три важливі визначення. Ми кажемо, що бінарне відношення F є повністю визначеним, якщо кожен елемент з множини A має якийсь зв'язок з елементами множини B. Функціональним, якщо кожен елемент з множини А має не більше одного образу. Взагалі не буде відображення. Тобто не існує жодного елементу B. Або існує один елемент B, який пов'язується з елементом A. Знов таки, якщо писати це формально, мова предикатів, значить, або так, ось цей квантор, ми його раніше не вгадали. Існує єдиний. Існує один єдиний. Так? Елемент B. Або не існує взагалі. Ну, знову таки, ми одне і те саме повторюємо на різний спосіб, щоб ви бачили, який зміст вкладається в ці визначення. Ну і нарешті. Нічого. Значить, відображення – це бінарне відношення, яке є повністю визначеним та функціональним. Ще раз. Відображення. Це повністю визначене функціональне відношення. Відношення повністю визначене, що то для кожного елементу з А існує хоча б один елемент з Б, який його пов'язує в цьому відношенні. А якщо воно функціональне, то існує не більше одного елементу. Тобто є хоча б один, а не більше одного. Рівно один. Так. Тобто для кожного елементу А існує єдиний елемент Б, який, що пара АВ належить відношенню Р. Ну так ось, ось ця властивість, то що у
у відображення Т у функціональних відношеннях в кожному елементу А співставляється не більше одного або рівно один елемент Б, вона дозволяє перейти до більш зручної нотації. У нас тоді образ елементу буде складатись лише з одного елементу, або взагалі його не буде існувати. Тому ми замість ось цієї конструкції, що пара АВ належить відношенню F, або А знаходиться у відношенні F з B, будемо писати просто, що B це F від А. Ну і скажіть, що ви цього не бачили. Відповідно, замість того, щоб писати, що F є бінарне відношення, визначене на множина А та Б, будемо писати більш складну, але більш інформативну конструкцію, що F є функціональним відношенням з множини А на множину Б. Тобто відношенням, яке пов'язує елементи множини А з елементами множини Б, причому для кожного елементу множини А не більше одного образу. Ви це все знаєте. Я вам просто повторюю, щоб ми з вами розмовляли в її мови. Ну, приклад, який-небудь простий приклад. Ну, скажімо, візьмемо множину А з двох елементів, 0 та 1, а множину В з трьох елементів. Ось цього. Веселий смайлик, флегматичний смайлик, косовий смайлик. От то зараз я можу побудувати певне відображення. Так, добре. Зараз я хочу побудувати щось звідси сюди. От, скажімо, я будую відношення такого виду. Значить, 0 – веселий смайлік, 0 – флегматичний смайлік і одиниця – сумний смайлік. Що це буде за відношення? Нефункціональне. Воно буде нефункціональним, тому що елемент 0 відображається одразу в два елементи. Елемент 1 – 1. Але воно буде повністю визначено. Тому що для кожного елементу з множини А є певний образ у множині Б. То воно буде повністю визначено, не функціонально. Якщо я візьму ось таке відношення, що це буде за функціональне? Воно не буде повністю визначено, тому що одиниця не має жодного образу, але воно буде функціональним. Тому що для кожного елементу з множини А існує не більше одного образу в множині Б. Для нуля – один, для одиниці – жодного. Це буде не повністю визначено, але функціонально. Ну і нарешті, якщо я так, відношення такого виду є і повністю визначеним, тому що кожен елемент з А відображається. І є функціональним, тому що для кожного елементу не більше одного образу. Тобто це буде відображено. Ось. Значить, зафіксуйте, будь ласка. Те, що в математичному аналізі зветься функцією, то ми будемо звати функціональним відношенням. Тобто воно накриває, і термін функція може розглядатися і як відображення, і як функціональне відношення, в залежності від контексту. Більш того, в деяких джерелах вважають фундаментальним значенням саме не функцію, а відображення. Вони говорять, ну, основним. А ось такі неповністю визначення
відображення, воно так і звуть, часткові відображення. Запиши тестом. Функція в загальному випадку. Щоб це не вводило у вас якісь складнощі розуміння тексту. Тобто у вас може фігурувати функціональне відношення та відображення, у вас можуть фігурувати функції та відображення, у вас можуть фігурувати просто функції з контекстним розумінням, що вони є, функція чи відображення. У вас можуть фігурувати лише відображення, але повні та часткові. Ті часткові відображення – це функції в нашому розумінні. Хто як пише? Так. Чи все зрозуміло? Так. Чи є питання? Дякую. Так, найвисока. Тепер ми можемо ввести останню фундаментальну операцію на множинах, яка конструює щось нове з того, що у вас є. У нас таких операцій вже було три. Це була побудова Булана, це був Декарт допитів, і це була побудова розбиттів. Побудова розбиттів, якщо хтось не зрозумів, це побудова факту множини. Все одне не знаю. Так ось, а. Кардинальні степені множин А та Б. Означається ось так. Це просто множина всіх відображень з B в A. Тобто A в степені B. Це множина всіх функцій, що з B в A, які є відображення. Кардинальна степень множин А та Б. Тобто А в степені Б. Це множина всіх відображень з Б в А. Все ж просто. Але знов таки, бачите, коли ми будували Булан, у вас були елементи, а стали множини елементів. Коли ми будували Декартів добуток, у вас були елементи, стали пари елементів, чи трійки елементів, чи n елементів. Тут у нас є елементи, а після виконання операції є вже відображення. Можна провести вибори старості потоку першого курсу? Це дуже швидко. Давайте не зараз. Давайте після пари. Тут мені вже треба віднести потоку. Можна це дуже швидко. Давайте після пари. Давайте. Власне, третя пара, я там можу вам відвести 15, 20, 30 хвилин. А перерву робите? Роблю. О, можна робити? Добре. А у нас не так. Студенти, подобається. Так ось. Я ж не можу достати. Кардинального степеня. Якщо у вас А та Б – це дві скінченні множини, то скільки різних відображень буде з множини Б у множину А? А в степені Б. Ну, точніше, множинч А в степені Б. Я математична інтуїція. Блін. Просто. То їх буде ось стільки. Ну, я знов наголошую, що нотація математична повинна бути зручною.
одному множину відображень означає саме ось так. Тому що тоді кількість відображень зручно визначати. Доведення. Доведення дуже просте. Може, навіть не треба його формулювати, але ну, скажімо. Є у вас множина B, є у вас множина A. Вони скінченні, певна кількість елементів там є. А. От візьмемо перший елемент множини B. Скільки способів його відобразити в множину A? Стільки, скільки є елементів множини. Тобто у вас є потужність множини А способів відобразити B1 кудись. Добре, беремо, беремо другий елемент. Скільки способів його відобразити? Стільки ж. Ну, зокрема, у вас може бути ситуація, коли відображується один елемент. Це не страшно, це не заперечується. Ну, отже, для другого елементу є ще потужність А способів його відобразити. І ці способи ми повинні перемножити, тому що ми одночасно будуємо ось це відображення. Тобто для кожного способу відобразити цей елемент існує модуля способів відобразити це. Так? Відповідно, для третього елементу також буде, і для останнього також буде, а всього їх буде стільки, скільки елементів може не бути. Ну і все. Так. Ну тоді. Так, з цим як обчислювати кількість відображень? Їх багато. Їх дуже багато. Ось. Але нас не завжди цікавлять всі можливі відображення. Нас цікавлять відображення з певними властивостями. Тому треба окреслити ці властивості, і ви їх також вже знаєте. Перше, це ін'єктивність. Хто пам'ятає, що таке ін'єктивність? Ін'єкція, так? Короче, F1 не равна F2. Ну, можно было бы выбрать один. Те, що ви сказали, це визначення функціонального відношення. Кожному елементу з А один елемент з Б. Так? Об'єктивність каже вам, що для двох різних елементів з А ви завжди одержуєте різні елементи з Б. У будь-якого тобто для довідних х1 та х2. Ви забули написати прям, ну, що х1 і х2 значить, що А. Я взагалі тут написав, де в мене функція f визначається. Це безпідно. Минулого року чомусь саме визначення ін'єктивності вводило людей у ступор. Тобто на потік з 50 людей дуже мало могло сформулювати це визначення. Значить, знов таки, якщо ви постулюєте, що у вас для кожного елементу є один образ, ну це просто функціональне відношення. Треба постулювати, що для різних прообразів будуть різні образи. Ось тоді це буде ін'єктивність. Yeah. Добре. Властивість – це сюр'єктивність. А сюр'єкція – це функціональне відношення, що має властивість сюр'єктивності. Ні? Ні. А такі вони повинні за базаром слідкувати. Тобто властивість – сюр'єктивність. Сюр'єкція – це відношення, що має властивість сюр'єктивності. Так, що таке сюр'єктивність? У вас всі елементи множини B, ну якщо в нас відображення. За B, бо тут не буде казати. Так ось, всі елементи множини B входять в це відображення.
тобто образ співпадав із множиною В. Або знов-таки, якщо писати мовою предикатів, для довільного елементу з Б існує елемент з А, такий, що F від А дорівнює B. Скільки таких елементів може існувати? Один. Ну. Та скільки завгодно? Те, що у вас декілька різних вхідних елементів відобразиться в один вихідний, це не заперечується. Одночасно є і ін'єктивним, і сурівним. Окей. Ну і знов таки, коли ви маєте певне функціональне відношення, яке, ну, ви вкладаєте в нього певний сенс, так, практичний, з огляду того спектру задач, які ви розглядаєте, наявність оцих властивостей дуже залежить від того, на яких множинах ви визначаєте дане відношення. Ну. І у вас одне і те саме буцімто відношення з точки зору семантики може мати такі властивості або не мати, в залежності від того, де ви його розглядаєте. Хай розглянемо багатостраждальний світ. Всі пам'ятають, як графік сів на селені? Ну, то подивіться. А вас не правильно. Ні, сьогодні у нас буде момент, коли я скажу, що в школі вас обманювали, але то буде на наступній лекції. Чисел нам множини дійсних чисел. То якими властивостями воно? Які властивості воно буде мало? У вас є такий X6 синус X дорівнює 2? Ін'єктивності точно не буде. Ін'єктивності нема, тому що... Ну, ось навіть тут видно, що є два ікса, що дають однакове значення, так? Ці реактивності нема, тому що синус в межах від мінус 1 до 1, і за неї не виходить. Ні, та й ніч. То це просто відображення. Це саме відображення, тому що ми для довільного ікса можемо обрахувати синус. Так? А нас вчили навіть ні та ніч. Це відображення без певних властивостей. Так? Яких саме властивостей? Множини тих властивостей, які ми окреслили минулої дошки. Минулої дошки? Якщо ми будемо розглядати синус як відображення з відрізку мінус пі навпіл, пі навпіл, то множини дійсно щось. Що це буде за відображення? Ну, воно залишиться відображенням, бо ви для довільної точки можете навести... Ін'єктивність.
Але ось тут всі значення не повторюються. Тому це буде ін'єктивне відображення. Чи буде воно сюб'єктивне? Ні. Ні, тому що знов таки синус х – 2. Військовий час може? Але ні, не дивіться. Добре, якщо розглядати f як відображення з мінус π на 2 до π на 2 і у відрізу мінус 1 до 1. B як відображення. Тобто якщо ми обмежимось саме ось цим прямокутником, то тут ін'єктивність зберігається. І з'являється сюб'єктивність, тому що для кожного значення y можна обчислити таки x, що синус x дорівнює y. Саме з цього результату. Це буде біективне відображення. Ну і нарешті, якщо розглядати f як відображення з відрізку від 0 до pi, на відрізок від 0 до 1. Тобто це буде ось такий. Ін'єктивності не буде. Ну, синус 0 і синус 2. Так, ми втрачаємо ін'єктивність, тому що два різних х відображуються у 1 іграк. Але зберігається сюб'єктивність. У вас для кожного іграка, тобто для кожного значення ось тут, можна вказати певне значення х, навіть не одне. Цими вухами, як Ганна Олексіївна, вас на практиках оце все змушувала робити. Тому це не повинно бути для вас зараз проблема. Чи це є проблема? Добре. Так, ще маленька ремарка. Ну, ми сформулювали ці три властивості як властивості відображень. Ну, звісно, ін'єктивність та сюб'єктивність можуть бути властивістю довільного функціонального відношення. Ну, тобто там не вимагається, щоб воно ще було повністю визначено. Але коли ми кажемо про об'єктивність, це ми кажемо лише про відображення. Тому що для нас об'єктивність дозволяє будувати взаємно однозначне співставлення між елементами множин. Якщо це будуть не відображення, якщо там будуть елементи, що нікуди не відображаються, то в наявності ось цього буде мало, щоб це було взаємно однозначне співставлення. Тобто там будуть знов такі елементи, які не відображаються ні в чому, не співставляються ні до чого. Ну, це замовлення. Так, у нас були визначення, діаграми, властивості, операції. Операції у нас такі самі були над, ну, взагалі над рівними динамічними відношеннями. Я просто зафіксую. Обернене відношення. Так ось, якщо f – це у вас функціональне відношення, то обернене до нього відношення може не бути функціональним. Було ось так. Так не можна. Так, навпаки. Ось у відношенні f було ось так, і так можна. Але f мінус 1 буде відповідно. Ось так і ось так не можна. Можна це якось? Понятно.
тобі зрозуміло, а інше. Ну, зараз не відношення, вам потрібно перегорнути діаграму. Ну, для функціональних відношень діаграма будується не згори донизу, а там, зліва направо. Ви кажете, не можна, тобто не буде функціональним? Так. Ну, це діаграма не функціональна. Бо один елемент має два різних показу. Так. Але, скажімо, якщо відношення F ін'єктивне, то і обернення до нього буде ін'єктивне. Ін'єктивне функціональне відношення. Поміркуйте на це. А на практиці будете доводити. А, добре. А... Ін'єктивна, коли у тебе один образ переходить, ну, один прообраз у один образ, всі ці образи різні. Тому коли ти перегорнеш діаграму, в тебе один образ буде переходити в один прообраз. Так, композиція функціональних відношень. Позначається так само кружечком, але тут ми втрачаємо інтуїтивність представлення. Тобто у вас h від x дорівнює z, тоді та тільки тоді, коли існує такий y, що a f від x дорівнює y, і одночасно з цим g від y дорівнює z. Ось ця форма запису, що ну, для функції, коли ви так пишете, то інтуїтивно хочеться спочатку застосувати G, а потім F. Але треба зворотній порядок. Так, як було з бінарними відношеннями. Так, як ми вводили на бінарних відношеннях. Спочатку F, потім G. Ну, знов таки, я ще тоді казав, що у вас буде контрінтуїтивне розуміння цього. От ось все воно прийшло. А можете кружочок нічим писати? Думав, що це туман. Расстояние больше. Ні, це не туман, це не кружечок же. Це туман. Так. І маємо що? Маємо телер. Якщо у вас f – це певне об'єктивне відображення, то обернене на динамне відношення також є об'єктивне відображення. Може взагалі не бути функціональним. Але якщо f – це об'єктивне відображення, то обернене до нього відношення є функціональним, є повністю визначеним, ін'єктивним і сюр'єктивним одночасно. Тобто ці властивості зберігаються. Якщо у вас є два об'єктивних відображення, то їх композиція також буде об'єктивним відображенням. Ну, за умови, що її можна побудувати. Тобто, об'єктивні відображення нам добрі тим, що вони зберігають усі ці властивості при виконанні операції. Ті операції, які ми дозволяємо собі робити, вони зберігають властивість діяльності.
Що ви повинні зробити з цією теоремою? Довести дому. Довести самостійно. Так. Перерва. Грайте вашого староста, вашого потока.